Ваша кава подобається всім друзям. Ви вмієте її не тільки смачно готувати, а ще й малювати на ній. І досі вагаєтесь, яку спеціальність обрати? Завітайте до нашої майстерні професії, і ми розкажемо про особливості спеціальності бариста. Тож не пропустіть вже у цю суботу о 16:00 та неділі о 8:50 на телеканалі «Рось».